Всім привіт! Малюкую, що снагаюсь. Адже ще багато чого треба встигнути зробити. Чи сподобались вам танці? А то наступне мало ще багато роботи. Треба за лялькою доглянути. Метод виховання. Сподіваюсь, вона буде більш лагідніша зі своїми дітьми. Та хто ж може відмовитися від веселих стрибків? Прекрасний політ. Мабуть, це дуже весело. Ну, а тепер саме час для бойових тренувань. Поки що Гроша для биття його перемогла, але він спробує ще раз, і в нього все вийде. А тепер ходімо пограємось з тваринками. Привітки! Нам щойно надійшов подарунок. Ну, ми подивимось, що там. Чи це пухнасті лапки? Хтось взяв котика до школи замість підручників. А іноді навіть курка вирушає на зустріч пригодам. Прощавай, курочка! Щасливих тобі пригод та гарної поїздки! А в наступного котика є гарний приятель! Дай 5, друзяку! Немов не тякає котик! Але деякі песики і без друзів можуть себе розважити! Мабуть, цю матузку спеціально для нього повісили, щоб він тренувався. До речі, саме час перейти до спортивних тренувань. До побачення! Фізкульт-привіт! Спортсмени вміють дивувати людей, а іноді навіть команду суперника. Хлопці на одній хвилі та розуміють один одного без слів. А наступні спортсмени вирішили долучити голову до гри. Щоб думати та їсти. Неї ще можна добре грати. Далі про ще один незвичайний вид спорту. Цей спорт має назву голбол. Тут можна не зважати на невдачі, бо ніхто нічого не побачить. А от у наступного героя – зір прекрасний. Не перевершено! Хлопець – молодець!
Та це ще не все. В наступній рубриці вас чекає ще чимало веселого. Приємного перегляду! Привіт-привіт! Щойно ви подивилися сюжети про майстерних спортсменів. Але поки вони йшли до цього, наробили чимало фейлів на своєму шляху. Надто потужний стрибок, мабуть, видався. Але нафейлити можна навіть на гімнастичних кільцях. Так, спорт – це не просто. А от для тих, хто втомився від звичайних розваг, ми приготували дещо цікавеньке. Ну що, хто кине виклик цьому крабу? Він готовий до бійки. А чи знали ви, що ніж не обов'язково можна як зброю застосовувати? Пляшку то вона відкрила, але не так, як планувала. Сподіваюся, нам вдалося підняти вам настрій. До побачення!